This question is related to the impact indigenous civilian populations play in war and insurgencies like this. Наступне питання пов'язане з впливом корінного цивільного населення у війні та повстаннях, подібних до цього. Питання надходить від молодого українського спеціаліста, який має диплом Бостонського університету США за спеціальністю фінанси. Зараз працює в IT-індустрії. Він був з Бучі до розправи, чекає призиву український військовий. Але тепер він хоче робити все можливе, використовуючи свої нинішні навички. Майже всі звільнені міста, які перебували під тимчасовою окупацією російських військ, повідомляли про факти нелюдського поводження з місцевим населенням з боку російських військ, такі як масове вбивство, страти, зґвалтування, катування. Це не випадкові випадки, це система, заснована на ваших спостереженнях і минулому досвіді війни. Як контрзаходи, якщо таке є, може зробити українське цивільне населення, враховуючи цю російську тактику. Я повинен зазначити, що ми робили помилки протягом багатьох років. Ми, по суті, порушили міжнародне право, коли йдеться про сухопутну війну відповідь до Женевської конвенції. Час від часу деякі з них були особливо значущими, як те, що відбувалося у слідчому ізоляторі на захід від Багдаду. Але це були винятки. І коли там траплялося, як ви пам'ятаєте, ми тоді проводили розслідування, які були чесними та точними. Ми визначали, що сталося. Ми вжили заходів щодо виправління ситуації. Ми вжили заходів, каральних заходів. І ми розповсюдили інформацію, щоб переконатися, що більше цього не зробимо. У випадку з росіянами виявляється, що здійснювати подібну злочинну діяльність є прийнятим та культурним. Якщо чесно, я вважаю, що єдина дія, яку можна вжити, і була зроблена, це задокументувати це настільки ретельно, наскільки це можливо. Щоб з часу міжнародна обізнаність про те, що сталося з культурою, яка просочується російська система, і не просто толерантність, а заохочення цього напрямку до цієї нелюдської діяльності. Тож, знову ж таки, документуючи це, кожна людина, яка має смартфон, сьогодні є репортером. І, звісно, це те, що потрібно зробити, на мою думку, тому що у запитувачі було питання, чи була позиція повстанців. Насправді це не так. Поки що це в основному звичайна війна. Окуповано Росії місті, як от Херсон чи Маріуполь, чи деякі інші на півдні та південному сході, і кілька у східній частині країни може бути повстанська активність. Але загалом Україна не окупована російськими військами, і тому вам не потрібна повстанська діяльність чи підтримка повстанців. Насправді вам потрібна підтримка фронтових сил, і це справді те, що український народ робить вражаюче. Вони впиваються, щоб ці солдати мали гарячу їжу, матимуть можливість відпочити, коли матимуть змогу вийти з лінії фронту, що їх усіляко підтримують. І це включає деякі дії, як насправді дуже і дуже важливі для порушення, наприклад, системи командування і управління росіян. Тепер добре відомо, що російська система зв'язку не є складною, безпечну передачу зі стрибками частоти, яку ми з вами знаємо у наших американських військових. Насправді це відкрите на високочастотних радіоканалах безшифрування. Тож будь-який громадянин України з поліцейським сканером чи радіооператором може фактично ідентифікувати ці канали, знайти їх, прослухати та записати. Якщо це цікаво, наприклад, коли російські солдати критикують своїх лідерів, що відбувається досить регулярно, заглушити їх буквально, передаючи через них те, що ви хотіли. Це лише один із багатьох заходів, які здійснюють цивільні громадяни України, які насправді є величезною допомогою для бійців на передовій. Тому що в цьому випадку
Неможливість зв'язку з високих рівнів на низькі вимагає від генералів, також командирів батальйонів, бригад і полків виходити на фронт. І коли вони це зроблять, дуже кваліфіковані українські снайпери їх знімуть. Наразі вбито щонайменше 10 чи 11 російських генерал-офіцерів. Це приголомшлива цифра. Якщо врахувати, що вся армія США втратила одного генерал-офіцера протягом десятиліть в Іраку та Афганістані. Це величезний удар для російського керівництва. І ви можете собі уявити, що чисельність командирів батальйонів і бригад значно перевищує чисельність генерал-офіцерів. Але є багато прикладів цього. Є приклади громадян Росії, які просто звітують, чи громадян України, які просто повідомляють про те, що росіяни роблять у полі зору цих громадян. Є види діяльності, які можуть допомогти з точки зору надання різноманітної матеріально-технічної підтримки. Це може бути можливим від громадян до солдатів, знову, на передовій. Список дуже чимали. І те, що викликає захват та вражає стосовно українських громадян в світі, так це те, що всі вступили в бій. Усі намагаються допомогти солдатам, військовим, тим, хто насправді перебуває на передовій, тим, хто на інших позиціях за лінією фронту, та підтримує тих, хто знаходиться на передовій. Отже, у вас справді є збройна нація. У вас є ціла нація, яка була мобілізована дуже натхненним керівництвом на чолі з президентом Зеленським та тими, хто його оточує. І це не лише надихає українців, але також є основним фактором, який надихає тих, хто підтримує вас за межами України. Я думаю, що на спершу під питанням було те, чи зможуть українські війська витримати штурм росіян. Багато спостерігачів, звичайно, переоцінювали те, що зроблять росіяни, і недооцінювали те, що зроблять українці. Мушу сказати, що коли я був на Мюнхенській конференції з безпеки, одне із питань, яке я мав до групи українських парламентарів, які були там, полягало в тому, чи всі ви дійсно збираєтесь воювати. Ну, на це питання більш ніж просто відповіли. Цим займаються всі, і, звичайно, жоден дорослий чоловік не покинув країну. Усі вони залишаються та роблять свій внесок. Але також вони всіх віків, різної статті та всього іншого. Усі беруть участь у цій боротьбі. І це одна із причин, чому так багато людей у всьому світі надихнулися допомогти.